Львів закрутило у шаховому вирі. За підтримки торгової марки «Галицька здоба» міжнародний турнір «Укренерго Оупен» стартував у місті Лева. На свято шахів з'їхалися як відомі гросмейстери, так і зовсім крихітні генії. Проте і їм запалу не бракує. Я більш ніж переконаний, що найслабший учасник цього турніру виграє у мене в шахи, але це добре, це молода еліта, це молодий розум нашої нації. Утім, за шахову дошку очільник області не сів. Навіть із дівчатами. Я люблю логіку, а шахмати – це логічний спорт. Хлопці ж на слабку стать не зважають і у шахах не поступаються. Якщо вони по зряду слабші, то може трішки піддатися, але все-таки можна їх обіграти. І хоча для дітей не усі шахові поєдинки закінчуються вдало, рук не опускають. Адже турніри триватимуть до кінця тижня. Змагатимуться у двох категоріях – А – за участі провідних гросмейстрів і Б – для усіх охочих. Шахи є найдоступніший інструмент розвитку інтелекту будь-кого. Від людини, яка має великі здібності, до людини, яка не має здібності. Тому батьки, учні, вчителі, дідусі, бабусі – ми всі повинні все робити для того, щоб кожна дитина вміла пересувати на шахівниці ці прекрасні, цікаві фігури. Це є незвичайні діти, це є шахматисти, це є математики майбутні, так? Це є майбутнє і інтелектуальне надбання нації. Загалом до участі у турнірі зголосились понад 200 учасників із Росії, Молдови, Білорусі, Чехії та Угорщини. Цей спорт зараз, останній рік, починає сильно відроджуватися. Ми, як федерація шахів, започаткували навіть в городку. Є зараз вже шахи, починаються з дитячого садку. І в школах починають грати шахи. Смачним спонсором турніру є торгова марка «Галицька здоба», яка презентує найкращі традиції хлібопекарства. Гра в шахи – це коли в тебе завжди дефіцит і брак часу, і тобі потрібно прийняти правильні рішення і потім у майбутньому їх в грі відстояти. Так само і в бізнесі. Насправді ти маєш прийняти в умовах дефіциту часу і браку часу правильне рішення, його розвивати і потім в майбутньому відстояти. Тільки тоді ти будеш фактично хорошим і успішним бізнесменом. Подивитись на майбутніх хороших бізнесменів, а зараз гарних шахістів, кличуть до Львівської політехніки до кінця тижня.